21 раз приймає Миколаївщина чемпіонат України з академічного веслування на ергометрах. Базою проведення змагань традиційно став Чорноморський державний університет імені Петра Могили. Турнір триватиме 2 дні. Учасники, а це 30 веслувальників з усієї України, повинні подолати 2 умовні дистанції – 2 та 6 тисяч метрів. Чому умовно, долатимуть її на спеціальних тренажерах ергометрах. Этот тренажер максимально приближен к гоночной лодке. То есть на этом тренажере происходят во всем мире происходят отборы. В зимний подготовительный этап это является важным моментом для отбора. То есть здесь участвуют все сильнейшие гребцы нашей страны. Подібні змагання важливі не тільки тим, що спортсменам допомагають тримати форму. Це черговий етап на здобуття ліцензії для участі в Олімпійських іграх. Николай постоянно имел традиции гребного спорта, всегда входил в тройку национальной федерации по рейтингу федерации. Поэтому этот чемпионат он традиционный, это открытие сезона. Миколаївський міський голова на відкритті змагань зауважив на скромності церемонії і пообіцяв, що наступного разу все буде по-іншому. Мне очень приятно, что этот чемпионат проходит в Николаеве, и я очень надеюсь, что в следующем году он произойдет более, ну, скажем так, помпезно, потому что я вижу, что здесь, конечно же, не хватает финансирования, и будем надеяться, что депутаты нового созыва заложат на подобные мероприятия больше денег в бюджете на 2017 год. Хто вибрав престижні нагороди, стане відомо по завершенні 2-го дня змагань. Тож вболіватимемо за наших спортсменів. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.